Доброе утро, дорогие телезрители. Группа «Асбест» рада поздравить вас с наступающими новогодними и рождественскими праздниками, пожелать вам счастья, благополучия в наступающем году и подарить музыкальный подарок. Дякуємо вам. Ну що ж, дорогі друзі, програма «Новий день» продовжує святкування і сподіваємося, що ми вам задали новорічний настрій і задали вам такий тон, який ви збережете до першої години ночі, вже 1 січня 2016 року. Дякуємо вам за те, що ви були з нами. Ну і по слову від кожного поздоровлення. Зустрічайте Новий рік завжди з телеканалом «Миколаїв», де не тільки Новий рік, а кожен день. З Новим роком, з новим щастям, шановні друзі, залишайтеся з нами.
щастя, здоров'я, ну і, звісно, цікавих культурних подій. Не забувайте увімкнути телеканал Миколаєву майже у перших секундах нового 2016 року, де на вас вже буде чекати Віктор Дяченко та Інна Савінська. Ми вас будемо вітати музичним вітанням. Галина Щерба, Наталія Рогозіна, Артур Зайонс, Віктор Дяченко, Інна Савінська і, звичайно, ваша Ольга Руда. І Сірочка наша. Протерла сірку і пішла далі. Ну що ж, дорогі друзі, залишайтеся на хвилі позитиву. Ми дякуємо вам за те, що ви були разом з нами. Давайте на рахунок три. З Новим роком. 1, 2, 3. З Новим роком!